індики прорвали дірку у мішку. Бачите? Знають, що тут у мене зерно стоїть і сюди біжать постійно. І портять мені мішки. Ну ось оце такі. Чому воно тут стоїть? Тому що коли мені привозили другий раз кукурузу вночі, в нас не було сили вже затягувати цих пару мішків туди у зерносховище, де в мене зерносховище, то вирішили залишити тут, щоб потім в першу чергу і відвозити туди. Їжте. Хочете? Доброго всім дня. Сьогодні хочу відповісти на запитання деяких моїх глядачів. Чи буде нестися індичка, якщо немає індика? І чи буде вона потім сідати? Буде. 90% що буде. Є, звичайно, індички, які можуть не сісти на яйця. Це залежить, я так розумію, з року, тому що від року. Тому що в мене таке було. От, наприклад, в мене було 15 індичок, і було таке, що одного року одна індичка може не сісти, але на наступний рік вона сідає на яйця. Ось, я так розумію, що це все-таки так само, як у квочок, як у курей. Все залежить від того, який рік, чи підходить цей рік для індички, щоб вона стала мамою. Але, на відміну від курей, у індичок більше розвинений інстинкт насиджування і з більшою вирогідністю, що вона сяде на яйця. Ну, тобто, відсотків 90 точно, що сяде. Якщо звичайна домашня індичка, різнопорідна, як у мене, чи якась чистопородна, так само вона сяде. Обов'язково вона винесе свої яйця, скільки в неї там заплановано, штук 15 до 20. Потім почне засиджуватися в гнізді і потім можете спокійненько їй підсипати яйця любі, які ви хочете вивезти. Чи то водоплавної птиці, чи то сухопутної птиці. У мене індички виводили навіть цесарінні маленькі яйця. Ось. Так що, будь ласка, заводьте цю чудову птицю. Індики мені дуже-дуже подобаються. Якщо розуміти, як за ними доглядати, я маю на увазі маленьких, то вони дуже чудово виростають і гарно розплоджуються. Скільки, до речі, потрібно індичок на одного самця, щоб яйця були оплід? Так само в мене запитували мої глядачі. Більше 10, навіть 20 штук. Якщо індички не гуляють всі одночасно. Ну, тобто, якщо у вас різновікові, наприклад, індички. Одні минулорічні, інші позаминулорічні. Коли в індичок гон, вони стають такі дуже мляві, такі голову опустили. І дуже багато людей, які перший раз тримають цю птицю, думають, що з індичками щось не так, що вони похворіли, починають їх лікувати. Особливо це в кінці зими, на початку весни. Але ні. Це себе ведуть індички, так? Тому що у них починається сезон розмноження, ну, тобто сезон спарювання. Тоді індичка стає така, наче сумна-сумна, ходить така, наче їй нічого від життя не потрібно. Тоді на неї лізе індик, покриває її, проходить десь тиждень, може навіть два пройти, і вона починає нести яйця. Коли вона починає нести яйця, вона вже майже не присідає під індика. Може ще, ну, може ще через тиждень, один-два рази присісти, він її ще раз спарує, і все, і далі індичка несе яйця, і більше вона під індика не сідає. Індик не може покрити індичку, якщо вона не в охоті. Це не так, як у курей, у індиків зовсім по-іншому. Запам'ятайте це. І якщо вам хтось каже, що на одного індика треба 2-3 самки там, чи 5, не вірте. Самець може оплодотворити дуже багато індичок. Головне, щоб самець був активний і щоб у нього все було нормально зі здоров'ям. Він покрив одну, один раз, два рази, потім вона через пару днів знову присіла, він її знову покрив. І все, потім, коли вона починає яйця нести, в неї вже вся кладка запліднена. Не так, як у курей, що потрібно постійно покривати півнику курей і постійно, так сказати, ну, їх порати і за ними бігати. Ні. Індичка в охоті тільки певний час, індик її покрив і все. Виходить, що у неї вже вся яйцекладка, скільки в неї там заплановано яєць. Індичка ж не несе, так як кури, там 300 яєць в рік, чи 250, чи 200. Індичка несе, як правильніше сказати,
кладками, несеться циклами. Тобто, от у неї один цикл заложено, наприклад, там до 20 яєць. Індик її покрив пару разів, яйця запліднив, усі яйця зразу стають запліднені. І потім вона їх виносить протягом там 20 днів, нехай, да? Чи 30 днів. Ось, і все. І потім, коли вона зносить останнє яйце, чи передостаннє, навіть, можна сказати, третє з кінця, вона починає вже засиджуватися в гнізді. І вже коли вона починає засиджуватися в гнізді, ви вже розумієте, що вона скоро сяде на яйця. Ще днів 3-5, і вона вже точно не буде вставати з гнізда. Тому потрібно за цим слідкувати. І не вірити тим людям, які в теорії знають, а на практиці не знають, що самець один. Якщо він здоровий і з ним все добре, я маю на увазі індика, він покриє вам і 10, і 20 індичок. Але якщо вони будуть гуляти не всі одночасно. Ну, тобто, наприклад, цього тижня загуляло 6-7 індичок, він їх покриває одну, другу. Він зараз може, ну, тобто, наприклад, от у мене такі навіть відео були на каналі раніше, подивіться, там рік-півтора назад. Індик, в мене залишала двох зазвичай індиків, але було таке, що одного закривала, вони почергово покривали самок, коли в мене було біля 20 самок. Одного випустила, він цілий день гуляє з індичками, одну покрив, потім інша присіла, він другу покрив, третю, четверту, п'яту, буквально за півгодини перших покрив. Потім все. Інші індички не в загулі. Проходить 3-4 дні, вже починають інші індички гуляти. Він покрив тих індичок. І потім десь на проміжку тиждень, як вони гуляють, 10 днів, може бути до 2 тижнів, що самки гуляють. І він за весь цей час покрив собі всіх самок, і все. І далі самки вже не в охоті. Він не може їх покривати, тому що вони не хочуть, вони просто не присідають. Він не може заставити самку, як от, наприклад, півень догнав і покрив курочку. І все. Він не може, вона вже не хоче, це значить, що в неї яйця вже запліднені, і вона починає десь через, після того, як вона закінчила гуляти, десь через днів 5-тиждень вона вже починає нестися. Ось, тому один індик може запліднити дуже багато самок. Ну, може, 100 і не запліднить, але багато. Ось, це з власного досвіду. Надіюся, що інформація вам була корисною. Коли починають нестися індички, це в основному весною, починають десь у квітні місяці, якщо це класично, якщо нічого їм там не стимулювати їм, нічого не придумувати, то вони будуть заноситися по сезону. Якщо, звичайно, вони живуть в теплих сараях, на вулицю не виходять, не мерзнуть, досвідчувати їм світлом, вони можуть і взимку нестися. Молоді індички починають, от як вам сказати, з моїх спостережень, молоді індички починають нестися не в 7 місяців, а весною. От у мене так. Ось. А по природі вони можуть заноситися в 6-7 місяців, можуть у 8 місяців. Все в залежності від індички. Висновок робимо. Індичка без індика все одно несеться. Коли індичка стоїть сумна в кінці зими, якщо зима тепла, це значить, що вона не хвора. Вона гуляє, ну якщо з нею дійсно там ніякого кашлю немає, нічого такого немає. Якщо немає індика, можна до неї просто підійти в цей період і отак рукою притиснути її до землі, зробити імітацію самця. Можна її отак притиснути до землі, зробити імітацію, що на неї стає самець, так пару разів, пару днів підряд. І потім вона собі почне нестися. Яйця, звичайно, що будуть неоплідні, тому що самця нема. Яйця можна брати в їжу. Чудово. Вони підходять до їжі, дуже смачні, до речі, яйця. А вже потім, коли вона буде зносити останні яйця, вона почне засиджуватися в гнізді. Ну, це якщо вона буде виносити своїх там 15-20 штук, як зазвичай. Але бувають швидше виключення з правил, коли індичка може нести значно більше яєць і не хотіти насиджувати. Ну це виключення з правил, чим правило. Бувають такі індички, в мене така була індичка. Просто більше несла яєць, ось, але сідати не хотіла. Але все одно індичка не буде нестися вам цілий рік чи там півроку, так само як курка. Індички значно менше природою закладено яєць. Ну, тобто, в основному в них 15-20 штук, і індичка сідає насиджувати. Насиджує 28 днів, виводяться індичата, у неї вона потім їх
ростить десь до 2 місяців, 1.5-2 місяці вона їх водить, потім вона відпочиває, ну, покидає індичат, потім вона повторно загулює десь всередині літа, ближче до осені, знову покриває її індик, і вона ближче до осені знову може сісти, починати нестися і знову сісти на яйця і виводити знову малюків. Так що в них якось так. Схоже, до речі, як у індокачок. Але індокачок селезні хочуть, не хочуть, індокачки покривають, лізуть на них, а в індиків не так. Якщо індичка не захотіла, її індик ніколи в житті не покриє. Так що отака інформація з власного досвіду. Якщо цікаво, будь ласка, залишайтеся зі мною. Всім пока!